Наше місто – наш спільний дім. Просторі паркові алеї і приємні ранкові зустрічі додають дому приємностей. І це чудовий привід до хорошого настрою на весь робочий день. А домашні уікенди – це завжди шанс для маленького свята у колі коханих, рідних чи друзів. А після них є натхнення знову і з турботою створювати та наповнювати оселі. Бо оселя – це далеко не чотири стіни. Це простір для творчості, близькості, особливих та знакових мети. Оселя, в якій панує своя історія, свої спогади і затишне тепло. Ми – Асоціація фахівців з нерухомості України. Вітаємо всіх із новорічними святами і бажаємо трепетних почуттів у кожному із сердець, у кожному домі. Бо, зрештою, наше місто – наш спільний дім.